Новини Вінниччини, вівторок, 2 листопада. Якими подіями запам'ятався цей день, вже знають мої колеги. Тож сьогодні у випуску мова піде про такі події. Статистика причин смертності на Вінниччині. Автомобілі для Національної поліції громад. Для ковідних лікарень Вінниці куплять додаткове медичне обладнання. Це 10 апаратів ШВЛ, 6 апаратів високопотокової оксигенотерапії та 12 моніторів пацієнта. Загальна вартість – 10 мільйонів гривень. Як повідомляють у міській раді, понад 3,5 мільйони з бюджету громади виділено сьогодні на закупівлю ліків для хворих на COVID-19. Майже 4 мільйони гривень на муніципальну надбавку за жовтень медикам ковідних команд. Ситуація з захворюванням на коронавірус у Вінниці ускладнюється з кожним днем. Сьогодні за одним з показників госпіталізації Вінниця вже потрапила до помаранчевої карантинної зони. Головне управління Держстату у Вінницькій області оприлюднили інформацію щодо смертності вінничан протягом січня-серпня. Загальна кількість смертей за цей період – понад 17 тисяч людей. Згідно з офіційними даними, усього протягом зазначеного періоду померло 17 758 людей. З них найбільше через хвороби системи кровообігу. За статистикою смертності по Вінниччині за перших 8 місяців поточного року на першому місці 12 111 смертей через хворобу системи кровообігу, з них через ішемічну хворобу серця майже 11 тисяч. На другому місці – злоякісні новоутворення. Летальні випадки від COVID-19 на третій позиції. 728 смертей через зовнішні причини – це як ДТП, випадкове утоплення, пожежі, вживання алкоголю, суїциди та вбивства. У Вінниці шукають донорів крові. На офіційній сторінці у Facebook Вінницький обласний центр служби крові повідомляє, що їм критично не вистачає кількох груп крові. Станом на 1 листопада у дефіциті такі групи крові 2 плюс, 2 мінус, 3 мінус, 4 мінус, недостатньо кількості також 4 плюс та 1 мінус. До Вінниці повернувся зведений загін рятувальників. Бійці Державної служби надзвичайних ситуацій України допомагали відновлювати пошкоджені війною будинки. Про це повідомив керівник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Руслан Шевчук. На Вінниччину повернулось 20 бійців, які працювали на сході з серпня. 2 листопада о 10:50 до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння гуртожитку на вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів. Як повідомляється у ДСНС, загоряння сталося в одній із кімнат площі 4 квадратних метри гуртожитку технічного університету на 4-му поверсі 5-поверхівки. Під час ліквідації пожежі із задимленої будівлі рятувальники евакуювали 39 людей. Об 11:04 пожежу ліквідували. До ліквідації даної пожежі від ДСНС залучалося 35 чоловік особового складу та 8 одиниць спецтехніки. Причину пожежі встановлюють фахівці. У Вінниці на полів листя цьогоріч склали 44 адмінпротоколи. Щороку у Вінницькій міській територіальній громаді проводиться активна робота по протидії спалюванню листя. Спеціальні мобільні групи, до складу яких входять представники муніципальної варти, поліції та асоціації органів самоорганізації населення, контролюють ситуацію не лише у самій Вінниці, а й на приєднаних територіях. Рейди розпочалися ще у вересні. За цей час працівники муніципальної варти склали 23 адміністративних протоколи на вінничан, які спалюють листя. До вінничан, які спалюють листя, працівники муніципальної варти застосовують адміністративну методи впливу, які передбачають штраф. Його розмір сягає від 340 до 1300 60 гривень для громадян та від 850 до 1700 гривень для суб'єктів підприємницької діяльності. На Вінниччині завершили ремонт дороги, яка тягнеться від Житомирщини до кордону з Молдовою. Це автошлях міжнародного значення.
Його протяжність в межах області 178 кілометрів. Інтенсивність руху від 10 до 12 тисяч автомобілів на добу. І великий відсоток із них – вантажівки. Як повідомляє служба автомобільних доріг у Вінницькій області, дорога М-21 Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський вкрай важлива, адже на півдні Вінниччини на сьогодні працює один із найбільших прикордонних пунктів області. Цей автошлях був відремонтований в рамках державної програми «Велике будівництво». Вінницький зоопарк перейшов на новий графік роботи. Відвідати звіринець тепер можна з 9 до 17 години. Про новий графік роботи повідомляється на сторінці Подільського зоопарку у Фейсбук. З переходом на зимовий час світловий день коротше, тому заклад скорочує час для екскурсій зоопарком. На Вінниччині понад 175 товаровиробників реалізували продукції майже на 3 мільйони гривень під час традиційних осінніх ярмарків. Сільськогосподарські ярмарки відбулись 24 та 30 жовтня у Вінниці. В ярмаркових заходах взяли участь 175 учасників. Це підприємства переробної промисловості з виробництва м'ясних та ковбасних виробів, м'яса курей, яєць, олії, молокопродуктів, хлібобулочних, кондитерських, макаронних виробів, борошна, круп, плодоочевих консервів, а також торгівельні підприємства споживчої кооперації і сільськогосподарських товаровиробників м'яса, риби, фруктів, овочів, меду та фермери, що вирощують саджанці. Протягом двох ярмарків реалізовано продукції на суму близько 3 мільйонів гривень та задіяно 180 одиниць автотранспорту з усіх районів області та міста Вінниці. 21 автомобіль для поліцейських поїхав у територіальні громади Вінниччини. Позашляховики придбали за кошти місцевих громад. Ключі від автомобілів вже передали офіцерам поліції. Як це було, розповість моя колега Людмила Левченко. Поліцейський офіцер громади. Реформа в дії, а отже настав час збільшувати і технічні потужності для ефективної роботи. 21 автомобіль голови територіальних громад передали національній поліції на місцях. Дуже вдячний головам громад, що йдете до нас на співпрацю. Сьогодні буде вручено 21 Renault Duster. Також ще інші підрозділи будуть вручатися автомобілі для дільничних офіцерів Peugeot та Ford Transit для конвойної служби. Всього в громадах Вінниччини працює 31 відділення поліції. За словами представників влади, 21 автомобіль – це лише початок на шляху реформування. В громадах працює 31 поліцейська станція, 58 поліцейських офіцерів громади. Це лише початок. Бажаю спокою в громадах, правопорядку через вашу успішну реалізацію. Офіцери поліції розповідають про переваги нових автомобілів. Чудово підходять для сільської місцевості та мають необхідне спорядження для швидкого і якісного реагування на надзвичайну ситуацію. У нас сільська місцевість, тобто Renault Duster допоможе нам рухатися на автомобілі, приїжджати в ті місця, де у вас 2107 не зміг би проїхати, тобто великий кліренс. І оперативно реагувати на повідомлення, так як даний автомобіль буде знаходитися вже в громаді, самій громаді, і ми будемо допомагати іменно громаді. У нас є підкурюватель для автомобілів, є чупа-чупси, жезли, буксировочні троси. Тобто все, що треба надати людям якусь допомогу, потрібно, ми можемо це зробити, можемо надати. Комфортний автомобіль, м'який, теплий, є, як ви бачите, сирени. Автомобіль оснащений сейфом і іншим спорядженням, яке нам надала Національна поліція. Людмила Левченко, Олена Залезюк, телеканал Вінниччина. Це усі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Дякую, що залишаєтеся з нами і до зустрічі на рідному каналі.